всіх, хто цю вечірню пору разом із нами. Ви дивитесь «Вісті ТТБ». І спочатку коротко про головне. Жінка, яка майже 40 років працює водієм тролейбуса, у свято 8 березня також на маршруті. Вишнівецька об'єднана територіальна громада розширюється. Тюльпани, гіацинти, троянди та мімозу – найчастіше купували нині для жінок тернопільські чоловіки з нагоди свята весни. Юлія Малахова сьогодні здобула перемогу у відкритому жіночому турнірі з більярду. У Тернополі популяризуватимуть IT-сферу серед жінок. Для того, щоб залучити якомога більше дівчат до роботи у сфері інформаційних технологій, тернопільські програмісти організовують рух, метою якого є популяризація IT серед дівчат. За словами організаторки Діани Данилишин, на безкоштовних зустрічах показуватимуть успіхи і досягнення жінок у сфері інформаційних технологій і намагатимуться зробити так, аби дівчата не боялися пробувати себе у цьому напрямку, були впевненішими та активнішими в сфері IT. Перша зустріч відбудеться 10 березня. WTM, тобто Women Tech Makers, є також в інших містах, наприклад, в Чернівцях, Львові, Дніпрі, в Києві. Ми плануємо робити ці заходи, відповідно, і регулярно, і більше таких заходів. Ще хочу сказати, що вже цієї суботи відбудеться третій захід WTM IT House. Метою таких заходів є показати, що в Тернополі в IT-сфері є не лише круті спікери, які вміють говорити гарно, а й популяризувати IT-сферу серед дівчат і серед в загальному. Жінка, яка майже 40 років працює водієм тролейбуса, у свято 8 березня також на маршруті. Про нежіночу професію у жіночий день дивимося в наступному матеріалі. Коли вранці усі ще сплять, Ганна Гекава йде на роботу. Коли ввечері уже всі відпочивають, жінка лише йде з роботи. Уже 38 років поспіль працює водієм тролейбуса. Розповідає, керувати транспортом мріяла з дитинства. Коли була маленькою, ще не знала, що існують тролейбуси. Але як вперше побачила його, зрозуміла – хоче керувати саме ним. Коли я приїхала в Тернопіль до сестри на канікули, я приїжджала, побачивши тролейбуси вперше, то я собі вже так… Моя мрія перейшла на іншу сторону, що я буду керувати тролейбусом. Мені виповнилось 18 років, в 1980 році я поступила на курси в наше тролейбусне депо. Ну і здобула професію водій тролейбуса. Робочий день Ганни Гекави триває 15, а то й 16 годин. За цей час у кріслі водія жінка намотує більше сотні кілометрів вулицями Тернополя і розвозить тисячі людей. Пасажири, з якими ми поспілкувалися, водію жінці довіряють. Ми не проживаємо, ми довіряємо жінкам, водіям. Звісно, професія складна, але справляються жінки, як і чоловіки. Тендітна блондинка у сукні на каблуках у разі потреби ремонтує тролейбус. Робота пані Ганни важка і відповідальна. Надто, розповідає жінка, через вузькі й погані дороги та велику кількість транспорту. Але попри все, свою професію любить і працює із задоволенням. Хотілося б, щоб трошки була повага, бо все ж таки водії тролейбусів великі, знаєте, важко працювати. Ну, але все ж таки працюємо. Я люблю свою професію, важко, не важко, але з охоченням працюю. За 38 років роботи водієм тролейбуса, каже пані Ганна, часто доводилося виходити на роботу у свята. 8 березня працює не вперше. Розповідає, іноді отримувала несподівані подарунки від пасажирів. Марта Журавель, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. Тюльпани, гіацинти, троянди та мімозу найчастіше купують нині для жінок тернопільські чоловіки з нагоди свята весни. Скільки грошей треба витратити на квітковий подарунок для найдорожчих – дружин, матерів чи коханих – подробиці у сюжеті. Торгівля, розповідає продавчиня пані Олена, розпочалася з самого ранку. Хтось купує одну квітку, інші – декілька букетів одразу. Особливо популярними є гіацинти в горщиках, бо можуть зберігатися 2-3 тижні. Жінка каже, найскромніший букет обійдеться у 70 гривень, а один тюльпан можна взяти за 20-25. Але для своїх дружин, коханих, матерів чоловіки не шкодують ніяких грошей. Тюльпани зріс завжди… Були дуже, як кажуть, активно покуплялися. І дуже багато питаються за підсніжниками. На жаль, їх мало, і вони, ви самі розумієте, вони не, як кажуть, занесені в червону книгу. Але дуже, чомусь дуже полюбляють іменно підсніжники.
А в порівнянні з минулим роком, наскільки здорожчали хліб? Десь на процентів 30-50, напевно, деякі буде дорожчали. Але по зрівню з тими роками, то можна сказати, в рази 4. А взагалі впливає ціна на те, які квіти чоловіки вибирають? Чи все-таки вони на цьому не економлять? Ви знаєте, ні, це не впливає. Пані Галина квітами торгує давно, навіть сама вирощує їх влітку. Тож добре знається на сортах, особливостях зберігання та смаках покупців, які нерідко діляться з нею своїми історіями кохання. За її спостереженнями, ціни у порівнянні з минулим роком не дуже зросли. Саме сьогодні вибирають весняну квітку, це квітка тюльпан. В основному беруть тюльпани. Ну, люди також купляють і підсніжники, купляють мімози, купляють іриси. Ну, є ще любителі квітки постійної троянди, так само люблять. Альтермерії купляють багато люди так само. Вас дуже бачу, багато є сортів великий. Тюльпанів. Скільки, які це? Ну, це в основному голландські всі різні сорти, тому що квітка закупляється, квітку вирощують і на вигонку її продають. Щоб вона була така гарна, треба докласти дуже багато праці. В основному всі розказують, для кого купляють. Дуже багато діток купляють для мами квіти, дуже багато зараз дітки купляють, не забувають. Ну, хлопці для дівчат купляють, чоловіки купляють і для дівчат, для діточок, і купляють так само для батьків. Чоловіки, яких ми зустріли на вулицях Тернополя у цей день, здебільшого були небагатослівні. Усі поспішали привітати найдорожчих у їхньому житті жінок. Проте зізналися, що насправді то дуже приємне заняття – вибирати квіти у дарунок, хоча намагаються робити це не тільки з нагоди свята весни. Квіти купляв мамі, для неї це сьогодні особливий праздник, бо вона сьогодні з моїм татом одружилася, більше вже 25 років. Дуже красивий букет, мені сподобався. А як часто ви даруєте квіти? При кожному святі. Ціна впливає на вибір? Ні, звичайно, що ні. Для дружини не жалко. Анжела Шова, Андрій Бодак, Вісті, ТТБ. 11 населених пунктів селищних рад зі Збаразького і Кременецького районів мають намір приєднатися до Вишнівецької об'єднаної територіальної громади. Наразі у ній є 9 населених пунктів, у яких проживає 8 тисяч осіб. Уже проведено низку громадських слухань в довколишніх селань. Чисельність населення Вишнівецької ОТГ, прогнозує заступник голови громади Сергій Волохатий, може сягнути 18-19 тисяч осіб. Активно беремо участь в різноманітних міжнародних грантах, являємося учасниками програми «Добре». Зараз на завершальній стадії розробки та застереження на стратегії розвитку Вишнівецької громади до 2026 року. Також співпрацюємо активно з програмою «ЮЛІТ», з Тернопільським центром розвитку місцевого самоврядування. Будемо подавати заявку на конкурс по створенню ЦНАПу. Подали ще заявку на запрошення до Вишнівецької громади волонтера з корпусу миру. Аби не йти на заняття з танців, хлопчик вирішив замінувати будинок своєї вчительки. Жінка зателефонувала в поліцію і розповіла, що до неї подзвонив невідомий, який повідомив про замінування її помешкання. На місце події виїхали усі екстрені служби, вибухотехніки та кінологи обстежили будівлю, але небезпечних предметів не знайшли. Про це розповів начальник відділу комунікації поліції в області Сергій Крета. Згодом правоохоронці знайшли хлопця, який здійснив дзвінок, той у скоєному зізнався. За це правопорушення поліцейські склали адмінматеріал на матір неповнолітнього за невиконання батьками або особами, що їх замінюють, обов'язків щодо виховання дітей. Традиційний весняний жіночий турнір з більярду «Пул вісімки» провели у Тернополі. Участь у змаганнях взяли 9 представниць прекрасної половини людства, наймолодший з них – 10 років. Кубок змагань здобула Юлія Малахова. Наталія Бендера ще з 2005 року бере участь у таких турнірах. У цьогорічному змаганні посіла почесне третє місце. Жінка не приховує радості від гри на більярді. Тут дуже гарний настрій створюється і атмосфера просто така святкова кожного року. Тому, я думаю, кожній дівчині можна прийти сюди і пограти, навіть хто не на професійному рівні грає, а просто щоб отримати задоволення і відчути цю просто атмосферу таку святкову жіночого свята. Відчути атмосферу святкового турніру вперше вирішила дочка Наталії Вікторія. Дівчина нагороди не виборола, та все ж набралась досвіду, змагаючись із сильними суперниками.
Мені було все рівно, чи я виграю, чи ні. Мені просто подобалось грати. Мені завжди попадаються сильні суперники, і вони, вони чоті великі, але я колись теж думаю, що я навчусь грати і буду теж. У фінальному поєдинку до трьох перемог зійшлися два кандидати у майстри спорту з більярду. В контровій партії Юлія Соколян з Хмельницька програла та посіла друге місце у змаганнях. У нас була контровая партия, решающая, то есть 2-2 счет на равных, борьба это как раз куда интереснее, даже чем когда 3-0 и все, и победитель. Такая борьба это классно. Виграла у турнірі тернополянка Юлія Малахова, яка нещодавно повернулася з чемпіонату України, що проходив у Києві і посіла там п'яте місце. Каже, перемога у цьому змаганні давалась нелегко. Мені було досить важко. Я морально, мені було дуже важко грати. Я вигравала 2-0 спочатку, потім до контри довела і виграла в кінці. Задоволена. Що виграла, задоволена. Це традиційні змагання, які ми проводимо з 2005 року. Вони проходять постійно, тут є учасниці, які приводять вже сьогодні на них своїх діток. І от є мама, яка прийшла вже з дочкою грати ці змагання. Ці змагання завжди для нас як початок весни, воно так відчувається. Правда, ще на дворі зараз сніг лежить, але вже от весна і ці змагання для нас, воно так традиційно. Змагання проходять по пулу, дисципліна вісімка. Переважно граємо по сітці 16-ці, по олімпійській системі. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Вісті, ТТБ. І 12 березня мине 400 років з того часу, як у 1618 році відомий друкар Кирило Ставровецький видав у Почаєві книгу «Зерцало богослов'я» – першу друковану книгу на теренах Тернопільщини, у якій викладені основи християнської теології і деякі знання про природу. В обласному краєзнавчому музеї цій даті приурочена виставка стародруків і рукописних книг, більшість яких видані у Почаєві. Ось такі новини на сьогодні. Бажаю вам гарного настрою і цікавого вечора. Побачимось!